Соціально-економічний розвиток регіонів країни відтепер оцінюватимуть за бальною системою. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За даними оцінки, центральна влада робитиме висновки і про роботу голів облдержадміністрації. Також планують змінити саму систему керівництва на місцях. Центральна влада збирається розробити типове положення про структуру облдержадміністрації. Арсеній Яценюк зазначив, що ОДА мають відзначатися не кількістю чиновників, а якістю їхньої роботи. Приміром, за рахунок скорочення штату не зменшувати фонд оплати праці, а цими грішми преміювати найкращих чиновників. Після того, коли буде затверджена остаточна методика оцінки діяльності кожної області і, відповідно, кожного керівника області, будуть прийматися відповідні дисциплінарні рішення, когось преміюють, а когось, напевно, відправлять на підвищення. У тому випадку, якщо робота в тій чи іншій області буде викликати запитання.